чистий світ. Отак. Руслан Рябошапка, генеральний прокурор України 2019-2020 років, долучається до нашого обговорення. Руслане Георгійовичу, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вам видається у тому відео, яке опублікував Юрій Бутусов, і у тому дописі, яким він супроводжував це відео, чи ви бачите ознаки кримінального злочину або ознаки кримінального правопорушення? Ну, очевидно, що Юрія Бутусова звинувачувати в тому, що він готувався чи розв'язав якусь агресивну війну, очевидно, це явний абсурд. І Державне бюро розслідувань, так само як Офіс Генерального прокурора, перед тим, як відкривати провадження, вони повинні були з'ясувати всі обставини от того посту і того коментаря під постом, який зробив Юрій Бутусов, а після того приймати рішення, чи відкривати кримінальне провадження, чи не відкривати кримінальне провадження. Тому що Кримінальний процесуальний кодекс, він прямо і однозначно вказує на те, що відкривати кримінальне провадження можна тільки тоді, коли існують достатні підстави вважати, що було вчинено певний злочин. Крім того, необхідно взяти до уваги ще декілька інших моментів, які існував на той момент. По-перше, саме такий достатньо хамський, агресивний тон президента України по відношенню до представників засобів масової інформації на цій прес-конференції. Ну, він у випадку Бутусова був достатньо взаємним і дзеркальним, до правди. Абсолютно я з вами згоден, що можливо десь він був таким самим дзеркальним, але президент все-таки володіє всім інструментом владних повноважень. Він очолює фактично всю правоохоронну систему, він контролює частину судової системи, і він не міг власне в такому тоні спілкуватися із журналістом і таким способом реагувати, щоб правоохоронна система потім реагувала на те, що сказав і як сказав президент. Адже правоохоронна система, вона надзвичайно чутлива, особливо, коли правоохоронна система, вона контролюється самим президентом, і ці люди на чолі правоохоронної системи, вони поставлені президентом, вони не можуть просто в інший спосіб реагувати. Ну, тому і ми бачимо от таку реакцію. І що надзвичайно важливо, ця ж кримінальна справа, вона стосується в першу чергу не Бутусова. Так, формально вона стосується Юрія Бутусова, але це те, що в термінології Європейського суду з прав людини називається «chilling effect». Я його перекладаю як стримуючий ефект для всіх журналістів, для всіх представників засобів масової інформації, щоб вони дуже ретельно подумали перед тим, як критикувати чи не критикувати президента чи органи влади. Адже вони побачили, наприклад, Юрія Бутусова, що може бути в цьому випадку. Руслане Георгійовичу, залишайтесь з нами, обміняємося ще однією думкою.